Так, дивіться, значить, зараз ми будемо строїти одну машину. Нічого ми не будемо строїти. Друзі, закривайте це відео, коротше, ідіть спийте чай. Вов, заткнися. Господи. Останній раз тебе тепає. Ти мов, конечно. Перший і останній, точніше. Правда, дід? Що він не тепається до нас. Я його не буду тепати більше. Вагонетки в мене є. Стоп. Зараз. Ставлю діду. Блок, більше фігньою не займайся. Та ти мене скидаєш. Ти, значить, фігньою займаєшся. Більше нею не займаєшся. Мене більше, ти знаєш, ти мене скидаєш, знаєш, ти справиш. Бо ти фігньою займаєшся, Блок. Я стою просто. Дід, дякуй Богу, що я тебе встигну тепнути. Борейс, але хвали. Мені на саме головне в цьому житті. Фу! Дід! Ти не потір мене, брат. О, кайф. Можна ще одну вагонетку? Ні. Ну тоді, тоді закінчу відео, тому що ми ніфіга не построїмо без вагонетки. Та Глок її зламав! Чи хто? Ти що, упав в мене кірхи даже? Ну, по-перше, мені треба вагонетка. Одна в тебе від... вагонетка. Друзі, ось вагонетка остання моя. Мінус Глок. Не жаль. Не скидайте мене, а то я поламаю тут все абсолютно. Я буду сидіти тут. Куд? Умер герой, вечный пап. Дед, я тебе сочувствую. На що йому сочувствувати? У нього все прекрасно. Зараз я її зламаю і поставлю заново. Ой, я X-Ray нашов, кстати. Забані за X-Ray на нашому сервері. Мені ще не трізниці, я вже X-Ray. Я не знаю, що ці подмозки! Діду. Ну не. Все, давай буду і дід. Став. Давай став. Увеличуй платформу. Не ставиться. Блін, не ставиться. Ну ладно. А так, коли падаєш, шим зажимаєш, коротше, і йдеш на підмост. Я маю. О, тут блок є. Все, буду сидіти тут. Де є блок?
Поставу гонетку бронзу. Зараз. А, понял. Ты используем Алика и помоги. Я около тебе. Реальси став. Боже. Ой. Спейсли. На, діду. Слаймблок. Вагонетку ще одну треба. Ну добре, Глок, якщо в тебе є підмостки, я тебе можу тепнути. Я тобі не віддав свої підмостки, це мої підмостки. Постав їх, щоб платформа була більша. Став, щоб платформа була більша. Щоб дід ніколи не здогав більше. Мені треба ще одна вагонітка. Постав. Так. Друзі, я це зробив тільки, щоб вижити. Це. Так. Більше мені це не потрібно. Друзі, ну автоклікер вже ніхто не забороняв користуватися. А в тих, хто такий, щоб забороняти мені користуватися автоклікером? Я? Пім'єр. Хто? Мені, якщо треба, слаймові блоки. На. Слаймові блоки. Є рельса. Є рельса в мене. Є квальц. Зараз, один блок. Вистачить? Лови. Полетіли! Вау! Ким я грав? А де? Волки мої. Дід, я тобі інвентар поставив блоки, що ти ниєш. Як той нитик себе веде. Вродіш дорослий мужчина, а ведеш себе як останній нитік. Бо я ніколи не зустрічав таких шедепілів, як ви. Як то, як Глок? Та я теж не зустрічав ніколи таких ще. Ти один мене скидує, один чорт на нашу мені палки кидає і перевиє переді мною. Хорош, дід. Ось чи я спеціальний мон. О, курва. А це? Так. А є ще один слаймовий блок? Думаю, так. Да. Він тобі не друг. Не вір. Не тепайся до цього. Телепортируй мене. Ти де? Ти. Ага. Ну, зараз тепну, значить. Подождіть, я ще не набрався наверх. Хто мене скинув?
Я до Глока тебе тепну. Сам за світлістю теж. Все, я вище Глока. Нас він не любить. Ой, не любить. А як дід так швидко? Швидко. А що тут було? Як так? Я ненавіжу цей мост. Готова машина? Паркур попід мостком, це вишниця. Як її запускати? Дід. Що? Як машину запустити? Коли, не знаю, може коли вона буде дороблена. На наблюдатель. Ти вообще чел. Дебіл. Це случайність, я ламав вагонетку. Юп! Я тебе, ладно. Я бежав. Я не навчу під мозг. Над нами зівається, дід, понимаєш? Та він сам впав, взагалі-то, дід цей. Ага. Вагонетку надо. На. Скину. Ай. Блін, я так був близько. Курва. Я тебе тепну, хлоп. Ти сам не долетів, винуватий сам. Блін, максимальна висота. Дивзі, так. Так, дід, ти будуєш там? Діду. Ну ти будуєш там. Вау. А подмостки... Якщо ти падаєш на подмостки і шефтою встигаєш, тобто ось так, друзі, то ти живий остаєшся? А. Ой. Блин. Телепортируйся швидко до мене, телепортируйся, алло! Що? Ми поїхали? А де вагонетки? Та не знаю, без разниці, воно їде! Ти де? Я тут? Їду теж! Дивіться, ми майже на максимальній висоті його будували. А на вагонетки! Так неудобно їхати, я хотів сидіти. У мене тільки одна вагонетка. Рейси залишились в тебе? Так? Ну, по факту ми... Ну, да, що? Став тут, де ти стоїш, на цьому блоці. Підпригни і постав. Рейси. Я улетів! Юлки! Я теж.
Давай, тепну. Я посередині його океану. Стави Ельце. Як в 95-му. Раз, а три в повокану. Діду, ти взлетів? Це ідея. Взлети просто. Просто взлети. Ради всього святого. Все святого. Я тільки чути відео, то я задовбався падати. Ой, глоплів. Включи, злети просто, діді, злети, злети швидко. Злети. Злети, Остап, ти що, не можеш злетіти? О, стави Ельсу, швидко. Стави Ельсу, а я ставлю вагонетку. Він вічно рухається, як іди по... Зможеш якось? Боже. Став. Поставив вагонетку. Давай сідай в вагонетку, тікай на неї. Аня, став другу Ельсу і сідай в вагонетку. Ага. Ти все порвав! То що ти було? Став там, де його потрібно ставити. Так, в мене є дві рейки, в тебе одна вагонетка є, да? Де друга рейка? Подожди, де... Друга рейка тут? А як почати знову, щоб воно їхало? Постав обратно. Що? Сюди? Став. Вагонетка. Я не знаю, що це. Зараз я тебе тепаю, дід. Ти мене задовбав зі своїми подмостками. Які подмостки? Тут їх немає, я тебе тепну. Давай, став якось. Став слайм блокеті. Вони дуже швидко якось ламаються. Слайм блоки. Челлен. Так, і сюди Ельсу, да? І тепер вагонетку собі став. А потім починає рух. Ти дебіл. Хоч... ні. Я підняв вагонетку. Краще б ти підняв свою совість. Чому? Кож, став сюди, тепер рельси ламай. Нащо? Добре. Надо. Зараз. Все. Зараз сідай. Я ще другу рельсу. Сідай. А, все? Да. Сів? А друга рельса ще ціла. В смислі? Другу ламаю. Все, дві рельси зломані. О, поїхали! О! Ти їдеш? Діду! Ти їдеш? Діду, ти їдеш?
їду, ти їдеш на ній? Знову тобі буде. А що ми зробили додав питання? У мене дві вагонетки є. Та що ти? Остановлюй, остановлюй! Останови, останови! Та що ти вже? Діду, я сів, я сів! Давай, запускай! І теж сідай! Ой, подожди зараз. А ладно, без разниці, пофіг на тукі. Сідай, вагонет! Так, кстати, ти використовував цей механізм. Як? Отак. Справляй його. Дебілу. Іди в сроку. Ді. Справляй його, давай. Дід, ну справ. Діду, ну справ. Будь другом. Зупиня відео. Ну що ж, друзі, на цій прекрасній ноті ми закінчуємо це відео, а ще я відкриваю набори в команду. Пишіть мені на пошту, коротше. Все, всім пока!